Добрий день, ви тільки моніторите ще, ще передача через гору теж. А ставите, крім якості повітря, ще метеостанції? Які метеостанції? Тобто, що мається? Атмосферні параметри основні, вологість? Що? Що робити? Ну, сонячна радіація, швидкість вітру, напрям вітру, що там ще, вологість, пил, магнітні якісь там ці штуки. Ну, ми не виробники. То ви можете поставити якісь там дебаблюгер або цей... Ну, ми не виробники типових рішень, тобто ми працюємо під проєкт, якщо, наприклад, є ОТЗ, де треба, ну, треба пропрацювати. Метеостанція, мені здається, метеостанція — це є якісь типові рішення. Є якби типові, але часто там виходять за хмарні ціни. Там американців, наприклад, як вони називаються? Швидкість вітру, напрям вітру, 120 баксів коштує сенсор. 120 баксів? Да. Тільки сенсор. По собівартості брати щось схоже на Аліекспресі, воно буде виходити в районі 30. От. Ну, якість. А що якість? Там моторчик стоїть з магнітами і просто трекає. Не факт, що якість, тому що є приклад з якості повітря AirClone, така теж американська, здається, фірма. Вони використовують сенсори, теж китайські, просто як там своє, ну, як своє рішення. Це треба, ну, тобто ми можемо дивитися, які це ваші. Вашу систему скермить дані якогось там сенсора по БНЦ-розйому, фактично кількість замикань. Ну, грубо кажучи, там, типу, або, значить, силу, ну, коротше, буде згружати там або якийсь вольтаж, або кількість цок-цок-цок, якби по частоті, скільки магніт буде приходити по БНЦ. Ну, тобто, стрибки струн. Це як працює датчик, як там комунікує. Це, ну... Ну, аналогові датчики, грубо кажучи, там. Вам можна скермити? Звичайно. Да? Ну, тобто, під датчик написати програму, речі. Є зараз аналоги, це треба писати самову функцію. Є цифрові вже одразу готові модулі. Ну, зрозуміло, просто багато є аналогових датчиків, які вже стоять на всяких природних інфраструктурних об'єктах, як би гідроцентра українського. Якщо б у вас було рішення, як би просто відкривши вашу коробочку, куди вставити, то для них це було б рішення. Бо ще досі лишились місця, де бабушка вже виходить там кожні 3 години, дивиться там визначення температури, записує в журнальчик, потім набуває на комп'ютері. Якщо... Ну, але тут, якщо ці станції, вони скоріше все державні, а державний апарат, він працює, як працює. Вони можуть це зробити отак, тому що в них є ресурси. Ви можете звернутися, такий просто кейс, ми колись думали робити метеостанції. Ну, гідрометеостанція. Якщо ви стовп закуповувати будете на глибину 4,5 метри, то іноді, якщо ви біля річок, можна дивитись до глибини ґрунтової води, ставиться поплавок, ну тільки, щоб висоту могли заміряти. Коли вода піднімається, ви відразу затрекали. Трубу більше 40 см тільки діаметра і більше 12 метрів, бо крадуть. Це такі були кейси. От. В принципі, один гідрометеодатчик з того, що з Європи, типу по грантам завалюють, 300 тисяч баксів. Гарантія 10 років, потім списується. Чому ви перестали робити, якщо такі... Ми не перестали, ми йшли на Горизонт 2020 на грант. Нам сказали, ну чуваки, 30 тисяч баксів заносьте, і ми будемо пробувати вас продвигати. Ну так, да, проєкт не 1,5 мільйона баксів, типу, і нас би Африка купувала. Якби ми це, ну, якби... Не було 30 тисяч баксів занести, тому якби почали айотити в іншу сторону. У вас якась команда розробників є? Були Microsoft IOT лабораторії. От, перші займалися Агро, а потім трошки розмахтались по іншим командам. Я 360 моніторингом став займатися.